зі політтехнологом Ярославом Макітрою. Пане Ярославе, здравствуйте. Доброго дня. Пане Ярославе, ось зерно, світова безпека продовольча, але зараз конкретно і безпека і економічна, і не тільки, як здається мені, як здається нам у редакції. І я хочу запитати саме про це і вас. Що криється, що стоїть за ось цим ходом, чи це єдиний хід, чи в цій комбінації є і інші складові для Російської Федерації? Отже, нове блокування або таке призупинення руху. Наскільки просто Росії це робити і чому вона це робить прямо зараз? Ну, по-перше, так звана зернова угода, яка є укладена, так, хай Росія там і не є безпосередньо, не укладала угоду безпосередньо з Україною, але тим не менше це єдиний фактично такого роду документ за час війни, де присутня Україна, присутня Росія, які безпосередньо пов'язані з цією війною, так, яку вчинила Росія проти України. Це і це таке свого роду вікно можливостей для росіян, можливість там бути певним чином переговорному процесі, виставляти свої умови, виставляти своє бачення. І власне, от друге, що вони зараз роблять, що вони хочуть? Вони хочуть за допомогою цього блокування добитись того, щоб була з них знята частина санкцій, зокрема там по постачанню агропродукції, ну і багато інших там хотілок, які є за дошками. На Росію цього не приховують, вони це роблять вже втретє, відколи діє так звана зернова угода. Два попередні рази вони все-таки під тиском погоджували, скажімо так, і відступали від своїх вимог. Ну, а зараз пробують знову розіграти цю комбінацію, там, зупиняючи і так далі. Пригадуйте, вони говорили, що до травня буде діяти так звана зернова угода, далі вони її припиняють, якщо от не буде того, що вони хочуть, зокрема, там, зняття санкцій щодо постачання їхньої агропродукції, там, і так далі. І от зараз вони починають цю комбінацію, розраховуючи, що вони зможуть отримати певні бонуси від цього. Чи підуть, наскільки далеко піде Росія в цій історії? Ну, сказати складно, тому що досі вони все-таки, ну, повторюсь, відступали, скажімо так, розуміючи, залишається для себе теж, в тому числі, це так зване вікно можливості, скажімо так, вести певні переговори. Якщо вони зараз його закриють, ну, я боюсь, проти Росії там можуть бути, не боюсь, ну, в смислі, це було б добре для нас, якщо проти них було додаткові санкції там і тиск, але маю на увазі, що боюсь в тому сенсі, що дійсно вони можуть піти на зупинку цієї угоди, і вона, ну, припинить існування, і це буде шкідливо в тому числі і для нас. Пане Ярославе, попередні такі спроби, попередні рази російського тиску Туреччина досягала результату. Тобто Туреччина виступала, мабуть, найдієвішим гарантом, а ми розуміємо, що Туреччина і ООН є також підписантами угоди, є два документи. В одному три сторони Україна, ООН, Туреччина, в іншому три сторони Україна, Росія, ООН, Туреччина. І ось Туреччині вдавалося досягти. Чи є такий спосіб вирішити це, чи ми можемо тільки стежити за розгортанням ситуації? Ну, тут ставки дуже високі безпосередньо для Туреччини, тому що вибори через місяць відбудуться, навіть менше, в Туреччині, і позиція електоральні Ердогана, ну, вони дуже неоднозначні, тобто там є шанси того, що він може програти вибори. Тому, звичайно, і ця історія, вона також працює і відбувається безпосередньо на Турції. Ердоган зробив частину свого іміджу там, і хай невелику, але певну частину і кампанії, на тому, що він посередник в такому от конфлікті, що він намагається примирити сторони і шукає конструктиві. Тому це удар для нього, в тому числі, от такого роду блокування, цей процес. Звичайно, Туреччина тому докладатиме максимально зусиль, щоб спробувати це питання вирішити. Очевидно, що зрозуміло, на Росії це розуміють, бачать, і от власне і піднімають ставки саме зараз, сподіваючись, що можуть по максимуму витягнути з цієї історії для себе.